Школи, дитячі садки та медичні заклади. На Миколаївщині в рамках президентської програми «Велике будівництво» реконструюють 12 об'єктів. Де саме – дивіться далі. Із початку року департамент містобудування Миколаївської ОДА працює над переліком соціальних об'єктів, які увійшли до програми президента «Велике будівництво». Детальніше про них на онлайн-брифінгу розповідає очільниця департаменту Світлана Григор'єва. Туди війшли об'єкти, які знаходяться по всій території Миколаївської області, не закумульовані тільки в місті Миколаєві. Тож цього року в області планують реконструювати та відремонтувати 4 дитячі садочки в Очакові, Коблевому, Первомайському районі та у Миколаєві. Ще одним важливим проєктом для Миколаєва є будівництво дошкільного навчального закладу в мікрорайоні Північний. Його теж включили до програми. Для міста це буде реально красивий, гарний дитячий садок. Окремо Світлана Григор'єва назвала школи та спортивні об'єкти, які також відремонтують у рамках проєкту «Велике будівництво». Галіцинівська школа, капітальний ремонт Вознесенської загальноосвітньої школи. Також в цей перелік увійшли і спортивні заклади. Це реконструкція Миколаївської обласної комунальної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи по вулиці Лазурній в місті Миколаєві і в місті Очакові стадіона Тартанія. Увійшов до програми і один медичний заклад – радіологічний корпус Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. На цьому об'єкті на сьогоднішній день роботи не призупиняються, вони ведуться. І планується ввести в експлуатацію цей об'єкт до 30-річчя Дня Незалежності України. Під час відбору об'єктів до програми «Велике будівництво» в обласному департаменті містобудування звертають увагу на готовність містобудівної документації та генеральних планів. Саме згідно з ними у певному населеному пункті може бути створений новий об'єкт. На жаль, ця робота йде у нас дуже повільно. Я можу сказати за Вознесенський район, я можу сказати за Коблівську ОТГ. Там відпрацьовані генеральні плани, оновлені, і вони можуть планувати собі інші об'єкти, які вони хотіли б у себе бачити на території ОТГ. Загалом цьогоріч на Миколаївщині в рамках «Великого будівництва» запланували реалізувати 12 проєктів. Олександра Супрун, Олексій Семенуха для МСН.